Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо сьогодні... Уже сьогодні середа! Колись студія Camposanto, творці Firewatch, незадовго після того, як їх придбали Valve, анонсували гру під назвою In the Valley of Gods. А потім гейп перекинув їх робити VR-ну Half-Life Alyx. А робота над їх проєктом була призупинена. А ось недавно сторінка забавки в Steam неочікувано оновилась, заспавнивши дату виходу на далекий 2029 рік. Чи справді гра взагалі колись вийде, абсолютно невідомо. Та й не факт, що господар Steam не забрав їх у рабство робити третій Half-Life. Yes, I do. Якщо ви фанат складних ігор, не купуйте делюкс-версію Last of Us на ПК. А що ж так? Оскільки на відміну від звичайної версії, Deluxe матиме деякі дисбалансні особливості, такі як покращення зброї, а також різноманітні покращення навичок, що будуть доступні на ранніх етапах гри, тим самим трохи ламаючи атмосферу, проте полегшуючи гру. Багацько гравців скаржаться на проблеми в Hogwarts Legacy. То персонаж видалиться, то сейв не завантажує. В мене поки такого нема, але плюс одна фобія раптово втратити весь прогрес посеред гри. Тому чекаємо фіксів та патчів, що вже анонсувала підтримка ігрових братів Warner'ів. Покращує, ага. А модери тим часом працюють, незважаючи ні на що, над тим, аби додати до гри можливість кооперативного проходження. Цим проєктом займаються, до речі, автори того самого кооперативного моду для Skyrim'у. Корейська брехня Порошенка отримала новий ігроладний трейлер. І знову. Доброго дня. Так, гра все ще виглядає як переосмислення Bloodborne, створеного під впливом історії про Пінокіо. За допомогою технології FSR від AMD, творці емулятору 360-го Xbox'у змогли запустити перший Red Dead Redemption у розширенні 4K з приголомшливими 60 FPS'ами. І при цьому це було не на ПК, а на консолі Xbox цього покоління. Нічого собі! Інтернетами ширяться чутки, що крім бункерної амнезії, Frictional Games тишком-нишком розробляють ще один жахастик в стилі Соми. Оце так несподіванка. Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.